В ніч на 2 березня росіяни спрямували з акваторії Чорного моря на Одещину 8 ударних безпілотників. 7 цілей було знищено. На жаль, один з дронів під час маневрів серед житлових кварталів Одеси влучив у 9-поверховий будинок спального району. Частина під'їзду з 18 квартир зруйнована вщент. Тут полдома рознесло, пацани. БПЛА упав. БПЛА, безпілотник. Щонайменше 2 людей загинули. Їх тіла дістали з-під завалів. Ще 7 людей отримали поранення. Серед них – одна дитина. Як заявив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер, серед постраждалих – вагітна жінка. Вона в середньому ступені важкості в лікарні. Ще 3 людей з численними пораненнями також госпіталізовані. Серед них – 26-річна дівчина у важкому стані, інші 2 – в стані середньої важкості. Деякі мешканці досі не виходять на зв'язок. До пошуків залучили кінологів, психологів поліції та ДСНС. На місці надають психологічну допомогу. По неї звернулися вже понад 500 людей. Також оперативно розгорнули пункти обігріву, адже внаслідок обстрілу без теплопостачання залишились десяток багатоквартирних будинків. Пошуково-рятувальна операція в Одесі досі триває. Під завалами можуть ще знаходитися люди.